Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Христини Грін. Сьогодні ми готуємо брауні з вишнями та сиром. Брауні – це десерт на основі шоколаду або какао. Сьогодні ми будемо готувати такий, власне, брауні з сиром та вишнями, або простими словами, сирник з шоколадним тістом під назвою брауні і, відповідно, з вишнями у власному соці. Можна брати заморожені вишні, можна брати у власному соці, можна брати свіжі, будь-що у вас є, будь-які, які у вас є під руками в цей момент, дуже добре будуть підходити. Для нашого шоколадного брауні нам необхідні такі компоненти. 100 грам чорного гіркого шоколаду, 120 грам просіяного пшеничного борошна, 50 грам цукру, 2 цілих яйця, розпушувач до тіста, 18 грам, 1 пакетик, щепотка солі, а також 100 грам масла. Це нам необхідно для шоколадного брауні. Для сирної маси нам необхідні такі компоненти: 450 грамів кисломолочного сиру, 50 грамів масла вершкового йде до цього сиру, 120 грам цукру, 3 цілих яйця, також йде 2 пакетики ванільного цукру по 16 грам. Також ми даємо декілька капель ванільної есенції. Може бути також мигдалева, може бути багато різних, це вже. І це не обов'язково додавати, це ви можете собі регулювати самі. Ну і звичайно, що у нас йдуть вишні у власному соці. В даній ситуації, як я вже казала, можуть бути не лише вишні у власному соці, можуть бути свіжі вишні літом, можуть бути заморожені також вишні. Ну і відповідно і у власному соці, так як зараз зима, ми використовуємо саме такі. Тут приблизно 200 грам. Це теж можна регулювати, їх можна давати більше, менше, як вам буде до смаку. Отже, ми розпочинаємо наше приготування з того, що будемо розтоплювати наш шоколад і масло разом, ці два компоненти, на водяній ванні. На водяній ванні це означає, що нам потрібно взяти ємність, набрати в неї водички, не дуже багато. А так, щоб вона просто, коли почне кипіти, буде виділятися пара. І далі зверху ми ставимо ємність з нашим шоколадом та маслом. І відповідно в нас буде помаленьку все це розтоплюватися. Так. І висипаєте шоколад. Так, ми ставимо смачний шоколад на водяній ванні. Привіт! Він має охолонути до кімнатної температури.
залишаємо охолоджуватися. Далі, тим часом, поки в нас охолоджується наша шоколадно-масляна маса, ми маємо збити ці два яйця разом з цукром нашим до такої рівномірної маси. Можна мені щось насипати? Так, відставляємо наші. Також додаємо сюди трошки солі, щепоточку. І збиваємо. Наші яйця з цукром до такої світлої маси, повністю цукор розчинився. І тепер ми маємо влити сюди охолоджений шоколад разом з маслом. Далі будемо також збивати. Гарячий шоколад разом з маслом сюди вливати ні в якому разі не можна. Лише такої кімнатної температури. Тепер ретельно збиваємо наші яйця разом з шоколадно-масляною масою. Даємо сюди наше борошно. І розпушувач. Борошно і розпушувач. Так. І акуратно також змішуємо. Отже, наше тісто для шоколадного брауні вже готове, воно просто стоїть собі і чекає свого часу. А ми з вами далі продовжуємо працювати із сирною масою. Беремо наш сир і переміщуємо його в наш кумпан. Потрібно сюди помістити 50 грамів масла вершкового. Яйця в даній ситуації повністю всі, білок і жовток разом збиваємо разом з сиром. Додаємо ванільний цукор. Також ми додаємо наш цукор. І декілька капель ванільної есенції. Тепер закриваємо і змішуємо. Все.
наша маса сирна дуже добре збилася, перемішалася з усіма компонентами. І вона також у нас вже готова для використання. Отже, наша сирна маса готова, наша шоколадна маса готова, і наші вишні чекають на те, що ми зібрали гарно наш шоколадно-сирний брауні з вишнями. Будь ласка, отак от підтримуй папір. Я буду накладати обережно. Спочатку ми починаємо з того, що викладаємо наше шоколадне тісто. Розподілили ми наше тісто по дну, ну потім ще собі там підросте. Далі ми розподіляємо частинку нашої сирної маси. Далі ми повинні викладати в хаотичному порядку на цю сирну масу. Можна ще трошечки додати. На цю сирну масу ми в хаотичному порядку викладаємо наші вишні. Прошу. Отже, ми виклали, нагадую, перший шар тіста, перший шар сиру і також вишні в хаотичному порядку. Далі продовжуємо. Тепер в хаотичному порядку викладаємо шоколадне тісто. Бо на дно ми розподіляли спочатку рівномірно, а тут потрібно ось такому безладі. В безладі має бути наше тісто шоколадне на другому шарі. Такий творчий безлад має в нас вийти в результаті. Ми розподіляємо решту нашої сирної маси. Отже, ми далі виклали наступний наш і останній шар сиру. Тепер знову по ньому викладаємо хаотично наші вишеньки. Далі також зверху ми викладаємо наш останній шар шоколадного тіста у хаотичному порядку. Отже, ми розподілили всі наші компоненти у нашу бритваночку. Нагадую, що у нас в бритваночці розміщено пергаментний папір. Він є дуже якісним, і тому ми його нічим не змащуємо. Якщо ви сумніваєтеся в своєму пергаментному папері, тоді необхідно змастити його олійкою на всяк випадок.
В нашій ситуації ми гарантуємо, що в нас дуже добре буде відходити цей пергамент. Далі ми ставимо наш шоколадний брауні з сиром та вишнями у розігріту до 180 градусів духовку і випікаємо його там приблизно 50-60 хвилин. Ви дивіться, будь ласка, також по своїх духовках. Провіряти, звичайно, всі знають, що потрібно дерев'яною шпажкою, і вона має потім виходити повністю сухою. Тоді, відповідно, і зрозуміло, що вже ваш брауні готовий. Тому слідкуйте, будь ласка, за своїми духовками. Отже, наш шоколадний брауні з сиром та вишнями уже готовий. Він випікався 50 хвилин при температурі 180 градусів. Ми його витягнули з духовки, почекали, поки він охолоне. Так, тепер витягнули успішно. Зараз ми його розріжемо і подивимося, як він виглядає в розрізі. Розрізаємо. Ось так виглядає наш шоколадний брауні з сиром та вишнями. Ви бачите, що в нас є знизу, в нас є тісто шоколадне, потім сир. Поміж тим ми бачимо, що в нас попадаються вишеньки. Ну, ми випікали з вами таку не дуже велику порцію. При бажанні на велике свято, ясно, що можна випікати в більшій бритванці. Відповідно, він буде вищим. Більше це коли багато гостей, потрібно мати досить велику кількість. А так, як ми пекли просто для себе, то він виглядає отаким чином. Так. Ну, переконатися, що він дуже смачний, ви можете, скориставшись нашим рецептом, відповідно написати потім нам в коментарях, чи дійсно гарно у вас вийшло і смачно. Дякуємо всім за увагу, сподіваємося, що вам сподобалося. Дякуємо за увагу. Ставте лайки, пишіть нам гарні коментарі, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей та нових рецептів!